Українське посвідчення водія адаптували до документів Європейського Союзу. Про це повідомляє прес-служба Генерального сервісного центру МВС. Наразі замість піктограм, примірок, окуляр на посвідченні водія розміщені коди, що теж використовується в Європейському водійському посвідченні. Також у посвідченнях водія є відмітка про складання практичного іспиту на авто з автоматичною коробкою передач. У вигляді коду 78 йдеться в повідомленні. Отже, якщо ви хочете мати європейський документ, обмінюйте своє старе посвідчення у сервісних центрах МВС. Вказано, що для обміну посвідчення водія необхідно надати паспорт, копію ідентифікаційного кода та посвідчення водія.